Вітаю глядачів каналу Ferrum.com. Мене звуть Сергій Шихайлов, а Wunderwaffe за мною носить назву Samsung S95C. Зараз поговоримо про нього. Перше, на що я звернув увагу як користувач, маса телевізор разом з упаковкою важить 40 кг. Це не той продукт, котрий ти однією лівою по східцях сам піднімеш на 14-й поверх. Допомога друга також може знадобитись під час монтажу телека на ніжку. Так, виглядає він монструозно в гарному сенсі слова, але повірте, він дуже тендітний. Наступне, про що поговоримо, тонкі рамки і те, що в Samsung називають Design Infinity One. Про що мова? Про гіпертонесенький корпус телевізору, всього 11 мм. Вау-ефект гарантовано. І в той же момент, як ви розумієте, саме мінімізована товщина є причиною крихкості продукту. Повторюю ще раз, самому це чудо краще навіть не намагатись встановлювати. Логічне питання, а як же корейцям вдалося досягнути такої товщини продукту? Все дуже просто. Мозок гаджету живе окремо і називається OneConnect. Він виглядає наступним чином і під'єднується до ТВ за допомогою фірмового кабелю і може кріпитись або ж на ніжку телевізора, або лежати поруч на столі чи під столом, або ж там, де вам підкаже ваша фантазія. А уже до цього самого OneConnect під'єднуються усі зовнішні пристрої. З портами маємо наступну ситуацію. 4 HDMI роз'єми, один з них з підтримкою EARC, 3 USB Type-A, Ethernet, цифровий оптичний аудіовихід, порти для ефірного і супутникового TV, плюс CI-слот. Перед тим, як говоритимемо про матрицю телека, репліка про пульт, він маленький, легенький, може заряджатись як від Type-C, так і від сонячної панелі, кнопок на пульті мінімум і їх цілком достатньо для комфортної роботи з ТВ. То що ж тут з дисплеєм? Тип матриці OLED, діагональ 65 дюймів, роздільна здатність 3840 на 2160 точок, розгортка 120 Гц для перегляду контенту і 144 Гц для підключення по HDMI при роботі з ПК та консолями. Дисплей повністю плаский, викривлень немає, покриття для боротьби з відблисками на місці, HDR10+, підтримується, технологія Motion Accelerator Turbo Pro для підвищення плавності також є. Чи приємно дивитись на цей дисплей? Ну, само собою, суцільне задоволення. Кольори ваблять око, чіткість звеняча. Плавність така, що аж укачує. Чорний колір реально чорний, а не сірий. Коротше, реально домашній кінотеатр. По шиму також все добре. Як кажуть західні ЗМІ, з відповідною технікою на руках, показник пульсації не досягає навіть 5% в діапазоні підсвітки від 100 до 10%. Коли ви виставляєте ще більш низьке значення підсвічування, отримуєте пульсацію до 11% в піку. В тому випадку, якщо ви раптом будете дивитись контент не 4К якості, телевізор зрозуміє це і заапскейлить картинку, штучно підтягнувши її якість. За ці дії відповідає місцевий процесор Neural Quantum 4K. Він же має і штучний інтелект на борту. За його допомогою відбувається не тільки оптимізація чіткості зображення, але й правильне відображення кольорів, залежно від обраного кольорового профілю та сцени фільму. Що зі звуком? Тут нас чекає багатоканальна система 4.2.2 з 8 гарнюніх динаміків на тильній стороні продукту. Гучність 70 Вт. В інтернетах її чомусь прийнято лаяти, хоча особисто я відверто поганого в ній нічого не бачу. Можливо, вся справа в тім, що у мене на оглядах було не так уже й багато преміум ТВ. Керує пристроєм ОС Tizen. В користуванні вона інтуїтивно зрозуміла і проста. Із важливого виділю повноцінний доступ до магазину програм, котрий дозволить вам інсталювати сюди усі найпопулярніші стрімінгові сервіси, а також панель швидких налаштувань для ігрового режиму. Тут можна і перемикати пресети для різних жанрів ігор, і змінювати співвідношення сторін екрану, і калібрувати точку прицілювання для шутерів, а також багато чого іншого. На правах висновку, чи можна брати Samsung S9? 95C. З моєї точки зору, так, телевізор вийшов максимально приємним і користуватись ним було суцільним задоволенням. Мінуси я бачу всього два. Тендітний корпус і ціна близько 100-120 тисяч гривень. З іншого боку, а коли гарні речі коштували дешево? На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект Ferrum.com. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам
У розвитку на прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання будуть в описі цього відео. Дякую, що дивитесь! Слава Україні! І до нових зустрічей!